культурна дипломатія – це можливість розповісти про свою країну, показавши красу свого народу, закохати весь світ у нього. Збереження культурної спадщини і заохочення творчості дітей, молоді. Робіть заходи, щоб молодь з різних країн, з Білорусі, зустрікалася непосередньо зі своїми сверстниками. І це доповнює так само ось той діалог, який відбувається поміж державами. Розвиток взаємин, це є поліпшення відносин. Розуміння своїх культурних каштовностей своєї країни, так само культурних каштовностей інших країн. Це той базис, на яким повинні ґрунтуватися відносини поміж різними державами. Це те, що дозволяє нам більше говорити і менше стріляти. Новий спосіб наведення мостів поміж людьми. Це обмін ідеями, інформацією, культурними каштовностями поміж країнами для узмацнення взаємовідносин. Найбільша коштовність для мене цього мероприємства – це можливість отримати інформацію з перших вуст. Цей захід дав мені можливість познайомитися з моїми колегами з півночі, дізнатися трошки про їх культуру, також трошки познайомитися з їх мовою, зрозуміти, що вона дуже близька до нас. Можливість відчути нові тенденції, нові підходи саме молодого покоління до розвитку публічної культурної дипломатії. І, можливо, для того, щоб надалі оця сама культурна, народна, молоді, Ніжна дипломатія допомогла порозумітися народам і нашим країнам. Нам вдалося створити унікальний простір. Ми говорили на своїх рідних мовах, на українській мові, на білоруській мові, але прекрасно розуміли один одного, тому що насправді ми говорили мовою культур, мовою мистецтва, мовою дипломатії. На цьому заході ми створили справжню ціннісну платформу, підґрунтя для подальшої співпраці між нашими народами, між Україною і Білорусією.